Давай з тобою напишемо словниковий диктант. Я буду диктувати слова, а ти запиши їх. Підкреслю букви Я, Ю, Є, коли вони позначають два звуки – червоним кольором, коли вони позначають один звук і м'якість попереднього – приголосного – синю. Приготуйся. Почнемо. Гойдає. Гойдає. Ательє. Ательє. Літнє. Літнє. Цибуля. Цибуля. Єхидна. Єхидна. Ягня. Ягня. Малюю. Малюю. Останнє. Останнє. Юний. Юний. Чорніє. Чорніє. Крючок. Крючок. Катруся. Катруся. Каюта. Каюта. Перевіримо написане. Гойдає. Ательє. Літнє. Цибуля. Єхидна. Ягня. Малюю. Останнє. Юний. Чорніє. Крючок. Катруся. Каюта.